Привіт, брати та сестри, шановні підписники та гості мого каналу. З вами знову Торстейн, і ми продовжуємо проходження гри Horizon. У нас знову, як завжди, клята ніч, ніхрена не видно, а в небі ворожа авіація, мать її, туди. Так, ну, зато в мене є чудова штука, це нескінченний запас пересувань швидких по мапі. Тобто вже не потрібно витрачати для цього ресурси, щоб виготовляти пакунки. Зоряний шлях прям. Прикольно. Ладно, давайте все ж таки доб'ємо випробування. О, світанок! Випробування мисливських угодій. У нас лишилось одненьке. І що у нас тут? Нагальні питання які? В принципі, можна йти на Меридіан. Ось він, недалеко. Але ще я хотів зачистити оцей табір і вилізти на чергового велетня, брахіозавра цього, щоб відкрили нам цей шматок мапи. Це вже буде четвертий у нас динозавр. А, ні, третій. 4-5, всього 5. Щоб вже не було цього туману війни, так називаємого. Ладно, давайте виконаємо завданнячко. Welcome. Так. На сяюче сонце ми пройшли 2 випробування, лишилось пути. Now's your chance to show you can snare glinthawks. Lure them close to you, then tie them down in time to pass this test. В смислі, що просто треба зв'язати? I would have chosen the same one. Ага, я зрозумів. Ну якраз день. Так, чим ми в них будемо шмаляти? Це питання. Мабуть, щоб збити їх з неба, треба буде вогняні стріли. А потім одразу канатометом. Ну, спробую. Ага, один є. Блін, далеко. Когось Бена. Ладно, їдемо. До речі, якщо я не помиляюсь, можна одного і того ж самого коршуна зняти 2 рази. Сучий потрох. Да, це біда. Ладно, зараз ще разок. Та ну ти запарив вже. Часто тікає. Ладно, цей раз я точно не пройду. Ви що, знущаєтесь? Fight or run. О. О, а ось тепер ми його будемо бомбурити. Все, звалився. Ну. Чик. Так. О, ще один є. Зняти його. Де він там літає?
Пішов ти нахер. О, все, беремо гранатомет. Є, пригвоздив. Пригвоздив тварюку. 2. І ще один разочок. І буде все на цьому. Але золото я вже не взяв. Ну нічого. Оп, давай, падай, придурок. Все, готовий. Аж ляпнувся. Блін, скільки ж тебе валить. Все. Пройдено на серебро. Ну, коротше, нічого складного в цьому немає. Я з самого початку довго тупив, не міг нього ніяк зарядити. Да йдіть нахер, я вже ж виліз звідси. Сучий потрох, ти бачиш чи ні? Ви тут не можете в мене валить вже, бля, ідіоти. Clearly this was... Я не получив же сяюче сонце. Я взяв тільки серебро. Ясно, ну ладно. I have to get going. You know where to find me. Все, всі 3 випробування я пройшов. Тепер можна йти далі. Далі ми підемо на оцей табір. Мабуть, звідси. Все ж таки хочу подякувати розрабам за те, що вони не забули про нескінченні пакунки для переміщення, бо тут було б дуже важко. Воно так в принципі реально, навіть в якійсь мірі вчить бути раціональнішим у використанні постійних пересувань, але все одно дуже зручно, коли вони не кінчаються. Так, нам треба сюди. Цей велетень. Йолки, зараз спалить мене. Red light. Можна було, в принципі, його забити, але... Не хочу з ним возитись, це довга пісня. Блін, а це що за фігня? Що це таке? Да, він сюди не може йти. Зато сюди можуть ці придурки. О, квестик. Нічого собі. Be fascinating if they weren't looking for me. Так, бики, ви запарили, блін. А, вони теж сюди не можуть. Ні, можуть. Якось так. Нехер мене атакувати, блін. Тупі дуголоби, блін. Давай ще ти йди сюди. Да ладно, блін, це як це так? На, блін, класно воно так критує їх. Точніше не критує, а станеть. Ще один дивиться на мене. А, о, йому до сраки, да? Блін, не встиг я нажати, хто ще хотів. Да.
Да, непогано так за них дають по 16 монет. Копійок, йо-моє, місцевої валюти. Так. Забираємо квест. А, знайомий. Бред Піт чи Джонні Депп. Джонні Депп, вроді. They'd already piled your work in a ditch. But I knew the signs to look for. The scrabble in the dirt, those surprised splashes. I did tell you we'd meet again. Nil. Still hunting bandits? Oh, yes. I've been sharpening my blade, anticipating the scent of the fight. Don't get me wrong. These scum are odorous. A little panic and desperation really sets it off, though. Like an incense. So, what's your knife called? Why would someone name a knife? So much for small talk. Are you ready? Just don't think this means I enjoy it. Don't worry. We'll take your secret to their graves. Ага, табір розбійників. Черговий. Ні, ну це все зрозуміло. А, тут цей квест навіть. Нормально. Давайте займемось. Ух ти, блін, який він наворочений. I'll tuck that away. Такі денці споруди прикольні. Треба затаритись аптечками, бо я відчуваю, що буде спекотно. О, вже є. Так. Почнемо. Чи може по стелсаку? Іди сюди. Блін, Депп зі мною, блін. Нахіра він мені потрібен тільки. Ох, як вона. Прям як в порнофільмах, блін, заскочила на нього. Так, бачу ще одненького. Вже не бачу. Ух ти, йолки, що він мене не бачить звідси? Якось тупо. Хе-хе. Що це вони мене не бачать ніхто? Так нечесно навіть. Може в кои-то веки вийде по стелсаку. Ще дуже в цьому сумніваюсь. О, бачу типа з базукою. В принципі, їх тут не так і багато. Можна спробувати. Ех. Так, раби є. Ну, класична схема табору. Нічого нового я не бачу тут. Кардинально нового. Цього типа можна зняти. Сука. That alarm will wake up the whole camp. And more besides. Де сигнальний пристрій? А, оце? Чи ні? Та ні, вроді би. А, он до. Я зрозумів. Значить ми зараз туди і підемо. В принципі, зараз можна цього забити. Чувачка. Тільки щоб ніхто не спалив бажано. Чудово. Просто чудово. А, все ж таки спалив хтось. Блін, може дійсно спробувати. Тут сигналку їм. Бляха! Все, не вийшло в мене ніхера. Ну нічого. Ти що, безсмертний що? Іди ти нахер.
Не попав. Де там ці аптечки? Ой, вибачай, чувак. О, блін. Це небезпечний тип. Так, цього типа бажано. Може це броню з нього збити, а? Хо-хо-хо, нормально. А, та він лошара якийсь. Тю. А тепер ми заберемо його волину. І влаштуємо тут. Повну сраку. Давай бігом. А, це якась слоупочна волина, блін. Ну таке. Тут, до речі, ще й ці патрони кінчаються. Блін, треба взяти оцей ой скіл. Оцей. Мені по любасу його треба буде брати, бо я хочу концентрацію собі покращити. О, вже бігає. Це зовсім інша пісня зараз буде. Привіт, друже. Ніфіга собі, блін. Це типу ракети такі, блін. Як зону Рембо стріли. Да, непогано. Непогано, але легкий табір, чесно кажучи, порівняно з попереднім. Якщо б я не затопив, то можна було б його і по стелсаку пройти. Але вже що є, то є. Це не є пріоритетною задачею, так що я не парюсь. А, да, до речі, ще я хотів сказати, що я вирішив попродавати весь мотлох, що в мене є в інвентарі. Бо вже запарило, чесно кажучи, постійно щось викидати, щоб щось взяти. І в мене вийшло майже 5000 бабла. Я думаю, я дійду до Меридіана, а якщо я до нього не дійду, то я витрачу на перевалі, там теж є непоганий торговець. І куплю там собі обладуночки, якісь модні. І цей, як він. І пушку останню, не пам'ятаю, як там називається вона вже. Так, тут десь були ще ніштяки. А, во. Але такими темпами, якщо як Плюшкін все збирати... О, я так і думав. Буде все одно перебор. Так, це я не хочу. А це я хочу. Тоді ми зараз цьому торгашу, не відходячи від каси, попродаємо. Де що? Так, це... Все тут більше. Більше, кажись, нічого не можна продати. Ну якраз 2 ячейки я звільню, а бачите, 5000 бабла. 5000 це вже серйозна заявка. Во. Коротше, із важкої зброї мені більш всього заходить поки що той мініган, що я в попередньому таборі стріляв. Це нібито теж потужна штука, але все одно щось не то пальто. Мініган мені більше зайшов. Так. Що, тут ми все зробили.
The old ones sure left a lot. Кудись подівався Джонні Депп. Ладно, пішли тепер заскочимо на цього велетня. А, я ж виконав квест. Одразу його і здамо. Remember how the blood pounded in your ears? They'll ring later, in the calm. It's a call to arms, from your inner desires. Or a cry for help. I wouldn't fight it. I can tell. So you used to be a soldier. You fought for the Karja? For them, against them. An empire always finds its wars. You can't be picky. The new king of Vod saw things differently, called an investigation into war crimes. Aren't all wars a crime to someone? Still, I raised my hand and volunteered. You volunteered to investigate? No, I volunteered my confession. No sense wasting time with an investigation. I was sent to Sunstone Rock for 2 years. The trade was fair. What were these things you did, Nil? Acceptable things, under the circumstances. Acceptable to who? I don't make decisions. Let's just say the rules of engagement suited me. But rules are important. A structure. Cage. Otherwise, you know of those places, lonely places where people once were? Now just a hole cut in the world. Chances are, I was there before. They sent you to a rock for 2 years? Is this some kind of Karja ritual? No, Sunstone Rock is a prison, south of Meridian, south of the Rain Gathers. Our new Sun King is a believer in rehabilitation, as am I. In the heat of a stone cell, in the dark, I learned to focus on what was truly important to me. Have you found a new partner yet? I thought we were partners. I have my own roads to follow, Nil. And they seem to lead back to bandits. That works for me. I'm not suggesting a Karja wedding. I'm never lonely where there's killing to be done. Time to move on. A brief encounter for us, but the end for them. They were squalid lives anyway. Ну, я думаю, це не останнє завдання за цього Ніла. Точніше, від цього Ніла, но 10 штук. Нормально так відсипали. Все, тепер йдемо, заодно цю квітку візьмемо і виліземо на велетня, якщо вийде. Йдемо до квіточки. Блін, а може це цю валину взяти, а? А, ніхера. Ні. Не буде брати. Я думав, її можна в інвентар засунути. О, а зілячка це. Це дуже добре. Зразу схаваємо. Бляха. Я тут не вийду. Що це, обходити цілий табір, блін? В принципі, пофігу. 200 метрів. О, бачу велетня. Які тут краєвиди класні. Так, щоб мені на нього забратися, треба, я так думаю... Ну, зрозуміло, що сигнал. Треба буде вилізти на якусь... О, крокодильчики. Але я вже їх можу приборкувати. Тому мені це не дуже страшно. Так, квітка десь тут.
I must be closing in on the Зверху. signal. Блін, це добре, звичайно, але... Як вилізти сюди наверх? Gotta get up to its head. Let's find a way. О, сюди ми зараз виліземо. Йо-майо. Ні-ні-ні, чувак, немає мене тут. Немає тут мене. Блін, тільки не йди. Твою медь. That's it. I'm already gone. Зараз я цього захоплю. Давай, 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 давай. Сучка. Не встиг. Ходиться тікати. Should be able to jump into Блін, не вийшло. Чуть-чуть не встиг. Треба все швидко робити. О, що це там таке? А, ось ця квітка. А я думав, вона зверху. Що ця дрібнота лізе, блін. Так, з того боку коршуни, а з цього боку крокодили. Ну то просто, блін. Що хоч, то й роби. Дідько. Як же ж так технічно замутить? Може почати з того берега. Зараз спалить мене. Давай бігом в кущі, в кущі. Є. I need this. Все, зараз я його... Блін, тільки не сюди. Є, як він в тему зайшов. А я думав, він почне зразу агритись на мене. О, зараз буде двобій. Цікаво, на кого він. Іди звідси. А, во, все правильно. 1 на 1. Хера собі, який потужний бік. А ще ця піндюлька прибігла. Ай, цього зараз завалять. 4 проти 1, блін. 5 навіть. Йолки там. Друзки летять тільки. Але по суті я тут можу, крім коршуна, всіх цих типів собі взяти під контроль. Оце двіжняк. Все, завалили. Завалили. О, блін. А ну-ка, завалить він коршуна чи ні? От цікаво мені. Вряд ли. Ще можна йому допомогти, в принципі, з тим коршуном. Збити його на землю. Зараз я так і зроблю. Ось так от. Що тобі, мало що? Ти, тварюка? А ні, все нормально, збив. Ну, крокодильчик. Хе-хе-хе. А чо? Нормально так було. Ще один живий. Forget about traveling light. Ага, ясно. Так, тепер треба вилізти наверх і застрибнути на бронтозавра.
А, хера, блін. А, ні, можна, ось тут. Ось тут я це і зроблю. This should be a good spot for jumping onto the tonic. Так, стопе. Це ми знімемо. Давай, бронтозаврик. О, блін. Далеко трошки. Але я думаю, вистачить. Є. Ха-ха-ха. Okay, time to climb up to its Чудово. head. Чудово. Ох ти, йолки, думав, впаду. Стрьомно. Стрьомно, бо можна не вернутись. А вилазити сюди знову, то цілий геморой. Все, новий шматок мапи ми собі відкрили. Все. Пафосний стрибок. Зараз херак прям на крокодила мне. Чувак, тільки не роздавиш мене, йолки. Так, де це там цей маркер був? А де вже немає маркера? Так, це заражена зона. По суті, можна і її бахнути, але давайте все ж таки підемо на меридіан. Заражені зони занадто прості. Я хочу поскоріше вже придбати собі нову амуніцію та екіпіровочку. Що ми маємо? Завдання новеньке, да? А, ні, це не новеньке. Основне у нас так і вісить. Ну, пішли. По ходу. О, що це воно так з запізненням? Ха, дивно. Дивно. А, до меридіан. Ух ти, блін, який він здоровий. І що? Не хочеться розбитись. Ах ти, руки-палки. Да, столиця є столиця, ух ти. Які тут прикольні краєвиди, он добачу чувачків. То свої, That for later. що не свої. Да, то я думаю свої. Розводний міст. Десь хтось гарчить. А. Баранчики. Баранчики гарчать. І тобі привіт, чуваче. Блін, яке місто здоровенне. Чума просто. Вавилон, мать його, туди. Офігеть. Так, куди мені тут йти? Ну ладно, тут більше немає куди. Так, до речі, мені ж дали ще навик знову, і ми можемо тепер взяти подвійний постріл, мені нахер не потрібен, я думаю, оце от мені точно потрібно. Все. Ну і це ми потім візьмемо, бо вже треба буде виймати апгрейди для старої They're зброї. scanning for me.
ставити більш потужні, мабуть, навіть фіолетові. Я собі так думаю. Блін, чуваків, подивіться, яка краса. Охренеть, блін. Реально Вавилон. First the Asaron, now the Nora wandering about. О, обзорна точка. Заодно і на неї сходимо. Чом би і ні. Йопсіль-мопсіль. Уявляю, скільки треба труда, щоб зробити таку дизайн цієї локації. Прийміть. Так, ну тут зараз почнуться квест на квесті мені. А доки воно не почалось, я хочу взяти оцю штуку. Бондо бачу аж де воно. Навіть бачу, як вилізти. Щось дуже занадто просто. Я думав, доведеться танцювати з бубном. Ха. Ага, бачу, теж. Да, серйозно так. Зараз звідси гепнутись він. О, ніштячки. Ясно. Стопе. В. Є. Це що, винищувачі? А чому ніякого текста немає? Що, не має бути от що? А ну ще раз. Apaka Shitstorm Tour, Day 9. I was setting up my tent right here when Wyatt's call came through. I came as fast as I could, but you'd already slipped into a coma. We never got a chance to say goodbye. Ну і чо? І все? Ладно, мені немає сенсу звідси. Хоча он дощі є. Якийсь торгашик. Well, neither do I. Можна збігати ще до нього. Воно недалеко. Щоб вже відкрити всю цю частину мапи. Все, аптечки максимальні. Цікаво, тут якісь нові тварюки будуть чи ні? О, квест є. Квест це добре. Да, я тобі зараз продам все, що мені не потрібно. А не потрібно мені. Ой, що зробив? Ні, ти що? Це... В принципі, все. Так, давайте квест. Don't bother me, Outlander. I don't need a mercenary, I need a miracle. Someone who can tell me who slaughtered my men. I'm a good tracker. Maybe I can help. What happened? Mass murder, that's what. 5 night guards shredded like cabbage out there in the quarry. 5 men Буде murdered? рубілово, походу. Don't know. One was a buddy from before the liberation. We worked this quarry together as slaves for the Mad King. My friend, may he walk forever in the light, knew how to fight. Fiends who did this must have had stealth or numbers. Так. Could machines have killed them?
Don't see how. The quarry is fenced and gated, and I've never seen a glint hawk do anything like this. Ну, значить, люди. Anything strike you as strange or out of the ordinary? Well, let's see, oh yeah, chunks of corpses, gushing blood. Sorry. Pressure's getting to me. Not used to murder. Nah, nothing unusual. Well, except we've been doing a little blasting lately, and Saravad said, no, that's just stupid. You've been using explosives? Sure, to clear away bedrock and get to the good stuff, we do it for a week or so every year. But that's got nothing to do with the dead. They were torn apart, not blown up. What exactly did Saravad say? Ah, nothing. Kept babbling about a pile of rocks out there. Said he didn't remember it from yesterday. I told him that this here is a quarry where we move rocks all day. So rocks getting moved ain't so surprising, lunkhead. I'll have a look around the quarry. If you think it'll help. I've seen this 4 times already. Добре. Добре, добре. Каміноломня. Вон ще тут якийсь буде торгашик. Ну ладно. Пішли на каміноломню. 107 метрів. Чи може туди зістрибнути просто? А, та ну нахер. Високо. О, блін, а я туди і не зайду інакше. О, тут, ёлки! Назад, назад! Ого, фак. О, добре, що можна отак зробити. Замутить. Ось підозрюю, зараз тут не буде все так просто. Два, три. Where did this mound come from? А де один? Блін, зараз щось буде. Твою мать! Ага. Мені зрозуміло, куди тобі шмаляти, друже. Oh boy. You're a big one, aren't you? А ми зараз будемо робити ось так. Що, не попав чи попав? А ну-ка, давай-ка. Давай-ка сюди, під цю бочечку. Друже. Блін, тупо. Ох ти, сука, ніхрена собі. Іди сюди, друже. Бляха, жесть якась. Як це заникатись від нього? Де ти, скотиняка? Лізь сюди. Ого. Ця херня мені схожа на цих хробаки з гри Дюна. Або навіть з фільму. А, блін, застряг! Пішов ти нахер. Так, блін, може це його морозними бомбами закидати? Ще й ніч не видно ніхера, тут і так ніхера не видно. Де ти, падлюка? О, бачу. Ну давай, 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 оп! Є, перший пішов. Сучка крашена. Ох ти, ніфіга собі. Чик. Чик. О, є контакт.
Де там твої вразливі місцини? Блін, не влучив. В принципі, не дуже він важкий, я би сказав. Ага, не попав, ідіот. А, він ще одморожений. Блін, вилізь ти ж надовше, а? Сука, не кинув. О-о, проблемка. Ще одна проблемка. О, давай, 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 ну! Скільки ж моїх хвалить-то, блін. Ці фігні його. Сука, вбив. Забув аптечку юзануть, блін, щось загрався. Ну, нібито зрозуміло, що з ним робити. Зараз будемо мутити. Оп. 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 Є. Сука, ще й попади, блін. Да. А, фак! Ти скотиняка, блін. Він тупо не дає ніхера зробити. Де ти? Ух ти, твою мать! А, до нього ХП йде. Блять, не попав. А! Сука, зажав. Блін, важкий. Реально важкий типок. Сучка, ти бачиш, що робить? Де ти там? Алло. А, бачу. Оба, встиг, зашибісь. Є, замерз. Бігом. Трошки кінчається в нього ХПшка. Сука, не ту кнопку нажав. Бляха, да що ж ти будеш робити? Як він знає, куди я полічу? О-о. Якусь холеру хоче на мене скинути. Так, щось він розморозився, походу. Треба його назад. Ну, де ти? Друже. Ого. Виліз, блін. Чудово. Раз. Два. Три. Все. Тепер бігом валимо. Фігасовий 500. 500 це нормально. Ага, не попав. Ще разок, ну. Натягуй давай свою фігню. Сука! Не, реально він схожий на того дюновського хробака. Мені тупо повезло. Да бляха, не попав так тупо. Є. Так, чувак знову розмерзся. А будеш? Два.
3. Все, є контакт. Бігом стріляємо. П'ятсот. Сука. Ну, ще пару пострілів йому лишилось. Я думаю, не більше. 300. В смислі збивання? Я ж нічого йому не збив. Все, готовий. Ну, як для боса, то досить так непогано. В принципі. Але якщо тут будуть такі просто монстри лазити, то ну я не знаю. Це просто люта діч буде. Так, да, вон ще ці трупи. О, так довго. О-о-о-о-о-о. Нічого більше немає. Все, можна йти здавати квестик. Да. Такий чувачок нехилий. Хоча, якщо поміняти снарягу і взяти якусь адекватну броню, то, я думаю, можна їх фармити. I've never seen a machine like that. Whoa! Nor a hunter so bold. Take this. It's from the quarry stores, but no one's gonna argue that you don't deserve it. May you walk in the light, friend. Especially when dealing with what comes up from the ground. Oh, wonderful. Ха-ха. Я це зробив. I prefer the one about the sun priest falling in love with a Я merchant. це зробив. Да, ці морозні бомби непогана штуковина. Тут, в принципі, вся зброя досить непогано, ефективно працює. Все, валимо на меридіан. Валимо на меридіан. А, не туди валю. Ще буде один торговець. I'm sorry for the wait, but all goods entering the city are subject to search. This is outrageous. We're loyal Що там за citizens. двіжняк? Why do we have to wait? What am I supposed to do? Just sit here and let everything spoil? I thought Meridian was open to all culture. What happened to Ursa has nothing to do with us. Щось якісь розборки. А, може я щось сам набрав. Ніхрена не набрав я. Це все речі не для продажі, хоча модифікації мене можливо. Це фігня. Менше 10% немає навіть сенсу брати. Все. Попродавав трохи ще. Все. Ласкаво просимо до меридіану. What's going on here? Olin's in there somewhere. Щось всі якось мені честь віддають. Шану. Питання чого? Ну ладно. And so's Aaron, that other Щось outlander I знають, talked to the типи. night before the proving. Aaron said he'd introduce me to his sister if I visited Meridian. Said she was captain of the Vanguard. Ото бабла вже немерено. Зараз ми понакупляю все підряд.
Йо-моє, яке воно здорове. Ух ти, це що? Торгаш особливими ресурсами. Да? Ніфіга собі. О, сюди мене не пустять. Stop right there. Так я і думав. In light of the recent attack, no stranger passes into Meridian without submitting to search. Recent attack? What are you talking about? The murder of Captain Ursa and her vanguards, of course. Ambushed by Shadow Carja forces in Redridge Pass. Ursa? You mean Erin's sister is dead? How would you know his name? I know Erin. Summon him. I need to speak to him. Ha! I doubt that Erin, the new captain of the Vanguard, a man in grief, is going to waste his time on a grimy outlander. Aloy! Hey, you're alive! I thought you were dead. Make way, make way! All the way to Meridian just to see me? Have you been drinking? Ah, not really. A little. So, you're alive. We should celebrate. The drink's on me. We need to talk, alone, and you need to pull it together. Over there. So you approve? Of course I approve. From now on, she may come and go from this city as she pleases. As you wish, sir. Маю свій блат в Меридіані. There. Alone as you asked. And what did you want to tell me? A lot has happened since we last spoke. The Proving was attacked by a group of killers. Not many of us survived. We were in the village when we heard explosions up on the mountain. Some of your braves came back, said most of the contestants were dead. I've never heard such a wail of grief as the sound that rose up from your people. How did you survive? How I survived is less important than how I was targeted. Targeted? What do you mean? The killers came for me because of Olin. What are you talking about? That doesn't make sense. I need to find Olin. I need to know what he knows. But he's a friend. No, he's a traitor. I don't know who the killers are or what they want, but I do know that Olin is working with them. But, I mean, this... I don't need you to understand, Erin. I just need you to take me to him. He's not here. He went scrounging for scrap and relics days ago. It could be anywhere. Are there any places he frequents, places he returns to? A house. Here in Meridian. Okay, then take me there. I need to search it. I guess. As long as I'm there to witness the search. I heard what happened to Ursa. I'm sorry. I know she was special to you. Special to me? Special to everyone. She always knew what to do. She bossed everyone around. She kept me in line. Now I'm supposed to fill her shoes. And instead, here I am, stumbling around in them. I lost someone too. At the Proving, the man who raised me. His name was Rost. That's terrible. Why is it every time something terrible happens, everyone else tells you the worst thing that ever happened to them, as though that makes it easier? Yeah, why is that? Anyway, there was something you wanted to tell me? I need to see Olin's place. Now. Okay. Come on. No, I'm ready. And alert. Да. Damn it. Тут буде чисто в самій столиці своя історія. I don't. I just drink. Капець, скільки народу. А, тут ще охота, да. Ще виконаємо його потім. Головну сюжетку лишу на послідок. Щось чувак дуже рівно йде, як для готового.
Ridiculous! Year after year, why does he spare those who enslaved and tortured and butchered? Aaron, you should want vengeance more than anyone. Your own sister, murdered, and her death, unavenged? One more word, you scorched out slag, and I'll throw you in jail myself! Now get out of here, or I'll give you all a kick in the ass! What did he mean about Ursa's murder? Not now. Такий антураж, як в Готиці. Або в Облівіоні якомусь. Okay, how are we gonna get in? Ну да, сила є, ума не треба. Here we are. Try not to break anything. Other than the door. All of this for one man. It pays to have connections in the Sun King's court. Ну да, тут не поспориш. І що, це типу буде моя кімната, да? Ну добре. Зараз щось знайдемо. It looks like a picture of Owen's family. Да, прикольний такий домик. Ну, а як туди вище зайти? Не зрозумів. А, тю. Це що, золото чи що? Ніхрена собі. Оце тіпок, блін. Ну, а чё оно? Ніхера не зрозумів, що робити? Спіхнуть якось це золото чи що? Блін. Що тут нахер робити? О-о-о-о-о. The corner of this rug is frayed, and the floor near it is worn. Let's see what's underneath. Якась ничка. Hey, how did that get here? Question is, how to get through it. Without a key, you won't. That's a vault hatch of Oseram make. Nothing gets through. We'll see about that. Ну і чо? А! Чуваче. Я зараз тим золотішком сюди запулю. Якщо я все вірно зрозумів. Looks Ну, big and heavy. точно. Let's give it a little push. Ось і все. Ось і ключ. I did say not to break anything, didn't I? Да уж. Тепер зайдемо сюди.
serve and they live. Disobey, and I will open their throats and leave their corpses to prune in the sun. They took his wife and child captive. They? Who's they? The killers. They told him to obey or they'd kill his family. Looks like Olin kept a journal. Olin? I knew he could read contracts, but I never took him for a poet. No doubt now. Olin knew I was targeted. Блін, де воно? І що далі робити? Ще щось має бути. А, точно. Якась мапа. A map. The glyphs show places he visited. There's your proof. Read the last page. He writes about meeting me in the order to kill me. He called himself a friend. That backstabbing cheat. How did you learn to read glyphs? And these things that you see, how do you do it? Сказати йому, скажу. The focus. It reveals the unseen. And Olin's focus, it's the same? The device is the same, but somehow Olin and the killers can speak to each other with their focuses over distances, and see through each other's focuses too, like looking through each other's eyes. So that's how the killers saw you? Through Olin? Yes, so far as I can tell. Now that I know where to find Olin, I should be on my way. All by yourself? Leave it to me. I'm faster on my own. Wait. If that device lets you see the unseen... Out of the way, Erend. I'm asking you to help me, Aloy. I need to know who killed Ursa. Not just the Shadow Karja army, I know that, but the exact soldiers who did it. I'm sorry about your sister, but that's your war, not mine. Don't act like this isn't personal. You came here hunting the people who nearly killed you, who massacred your people. Why should you have justice and not me? Look, I'll head for Red Ridge Pass, where Ursa's body was found, and wait for you there. A few minutes of your focus is all I need. Don't make me beg. Red Ridge Pass, you said? I'll see what I can do. Так, ну, тут все зрозуміло. Тепер давайте понабираємо квестів. І, мабуть, буде на сьогодні все. Да, є у нас купа квестодавців. You there! Can you help me? You with the second... You're the one the Vanguard has been crowing about. The Nora who tracks criminals and traitors with her second sight. If only you'd use it to help me. A thief raided my home and took my brother's sword. Tell me about the robbery. Don't leave anything out. It was brazen and professional. They took only the sword, my most valuable possession. The thief went out through the window and scared the shadow off my steward. Otherwise, it would have been a clean getaway. Why would someone steal the sword? It's priceless. Made from the burnished antler of a lancehorn, finely inlaid with studded stones all down the... Okay, I get it. Forgive me. That's not even why it's important. The 12th Sun King gave it to my brother for his military service.
He was killed in battle during the liberation. I was saving it for my nephew who's stranded at Sunfall with the Karja in Shadow. How did your nephew wind up in Sunfall? Most of the old clergy backed the Mad Sun King, so when he fell, they ran out of fear of retribution. As an honor guard to a venerable priest, my nephew had no choice but to go with them. Now that my brother is gone, my nephew is my heir, so that sword really belongs to him. And after all he's been through, I won't be able to look him in the face if I don't get it back. I'll see what I can do about the robbery. Have a word with my steward if you need to. He saw the thief escape. And listen, all I want is the sword back. Meridian, and my family for that matter, has seen enough strife already. If I can get it back, all is forgiven. No retribution necessary. Зрозумів. Десь там ще квест був. А, о. А як туди пройти? That must be the spire. It's huge. Ух ти, ёлки! Чуть не шмякнувся. А де? Як туди пройти-то? А, во. Норма. О, якийсь ништяк лежить, да? Точно. Nora. I'm the mournful Naman. My apologies that we meet like this. Like this? In grief. You hold yours close, like a talisman. Wait, forgive me. You didn't come for reparations? Someone you lost to the Sun Ring? No. I know about the Red Raids, but the Karja owe me nothing. I see. Well, I could use the help of a strong-willed outlander. Then I would owe you very much indeed. These people seek to honor their loved, their lost, with their own voices, not mouthing Karja rituals to Karja stone. But there are obstacles. And while Meridian holds its breath for any disturbance, these robes only tie my hands. Naman, rituals and prayers can't bring back those who are lost. No, but it can help those who grieve to find themselves. It can lend them strength and hope, like a new sunrise. What kind of obstacles? The first pilgrim is an Asaram, who seeks to visit the Shrine of Kings on the road to the city. He waits there now, forbidden to enter by an old sun priest who suffer no heathen. This Utaro lost her companion on the edge of the jewel, at a pool where snap moths gather. The shrine was built there to ward off the machines, and its effectiveness leaves much to be desired. And the Manuk would paint a mark on the sun's climb, a call to the machine spirits, I understand. They need no beckoning. Glinthawks perch there, drawn to the spire's shining. So, clear the machines out of 2 shrines and move a priest out of the other. All I can ask for is your charity and that their stories are heard. I didn't think your priesthood would ask outsiders for help. If only the sun would set on our pride. Until this is done, I am no sun priest. To wear a red robe was an aspiration. I aspired. Now our hoods make us blind. We whisper reconciliation, but forget how the old king's priests sang the words and blessed the killing. The killing? You mean the Red Raids? Yes. And the sacrifices that came after. Why did the priests go along with all that bloodshed? Sometimes we Karja are more concerned with what is tradition than what is right. Huh. Maybe the Karja and Nora aren't so different.
You're disappointed with the Sun Priests, but you still wanted to be one? I spent my whole life looking up to the temple. My brother's voice echoing in its arches. Even he couldn't turn me away, and how he tried, in the end. He said, when we were loved, our robes were dyed in cinnabar. Now they are stained in blood. How so? Our robes are handed down to us. Most of the old priests fled rather than be seen in the glare of a new sun. And so we are left to wear their sins. For me, at least, they hang heavy. Where is your brother now? He waits for me on the trail of the sun, I hope. He spoke out against the sacrifices. For a priest to question the Sun King's will, his punishment was worst of all. You lost someone you loved too. I'm sorry. No, not lost. When I took on these robes, I found his memory. I'll do what I can to help those in mourning. To honor their memories is to honor us all. Так, ясно. Все, тут більше квестів немає. Ой. Є. Ще візьмемо тоді останній. Буде чим зайнятись в наступному відосі. Блін, мене туди, мабуть, не пустять. Чи пустять? Пустять. You need to win 3 half-suns at our hunting grounds to gain admittance to the lodge. You mean these? Very well then. Congratulations and welcome. Our members reap rewards and adventure and live on in legend. Am I a member now? No, you're only a fledgling. Junior members are called thrushes. To join and become a thrush, you need a senior member called a hawk to sponsor you. So I need to find a hawk. Yes, but a hawk can only sponsor 1 hunter at a time, and I'm afraid most of them already have one. I've overcome worse odds. Where do I start? Upstairs, present yourself to the Sunhawk Assis, our leader, who should introduce you to a hawk. I hope it's worth it. What do you mean? You'll see. Ох, блін. Нас очікує цікава серія. Наступна, я так зрозумів. Але я ж виграв певні ці змагання ці. Став дома мисливців. Цікаво, цікаво. By the sun! King Avad's edict really is taking effect. Never thought I'd see a Nora here, and a woman at that. So, you have marks for me? What do you mean? From the hunting grounds. Oh, right, you're new here. Are you a member? Me? No. Karja don't exactly encourage their daughters to run around hunting machines. But all the changes in Meridian have been good to me. I don't think the Oseram know how to sell to us Karja. The trader I worked for last couldn't sell flowers to a bee. He was too plain-hammered, as they like to say. This is a much better job. I figure I'll be able to open my own shop soon enough. What edict? King Avad insisted that the Hunter's Lodge had to welcome everyone. Man, woman, outlander, regardless of tribe. Ursa, captain of the Vanguard, came in and delivered that news personally. You should have been there. It was glorious. But I figured they would sweep it under the rug and say no woman or outlander qualified. Yet here you are. What do you want with my marks? You hunters and your badges. I'm not going to take them. I'm going to give you a weapon that sets you apart. Yeah, I thought that'd get your attention. If you earn marks in all 3 trials at each of the 5 hunting grounds,
come to me. I can give you up to 3 weapons, one for 15 half-suns, one for 15 full suns, and one you'll love for all blazing suns. Ну, я 2 виконав. А ну-ка, давай мені, What do I блін. do with these marks? If you get the same mark from all the hunting ground trials, I can give you a hunter's lodge weapon. Show me what marks you've earned, Може, and we'll see if купляти you не qualify доведеться. for one of these special weapons I have for you. I'm a little short on marks. No problem. Once you have marks from all 15 trials, you'll be able to get the next hunter's lodge weapon from me. 15. Я тільки 6 виконав. Ну да, все, зрозумів. Тоді я куплю лише обладунки, я думаю. Немає більше завдань. Воно є якісь. Ладно, то все буде в наступному відосі, а зараз я ще оцей квестик чи здам, чи виконаю. Зараз побачимо. О, ще щось. Бля, якийсь здоровенний цей меридіан. О. Це що за машина така? Хера собі. Excuse us. The machine rider graces us with her presence. You're Anora, are you not? A fighter from the savage lands. The sacred land, but yes. I fought for everything I got. Huh. Tell me, do the Nora often wander into other people's homes and do whatever they like? Of course not. But that is what you're doing, right now. Stinking up our lodge, pestering your betters. You're hardly my better. Legan said I had to meet you to become a member. That would be true if there were any chance of you becoming a member. But you're a savage. And no savage will rise in the ranks of the Hunter's Lodge while I am the Sun Hawk. Now be gone. No. I was led to believe there are rules here. If they count for nothing, then even your position is meaningless. So quit blustering and tell me, is there a hawk who is free to sponsor me? Very well. Talana is free. Wouldn't that be fitting? Trash sponsoring trash. Now get out of my sight. Чувак веде себе як покидьок, блін. Куди мені йти? Ага. You're Talana? Assis said you were a hawk without a fledgling to sponsor. Or are you trying to drive me off too? It's okay, I've dealt with worse. I'll bet you have. But you're wrong. It's not okay. Especially not today. Assis, what's his story? He's the Sun Hawk of the Lodge. The highest ranking asshole... Sorry, member. He's taken down Ravagers, Stalkers, Behemoths. So, I've taken down a lot of machines. As have I. Even brought down 2 Stormbirds. But he's a hawk who brought in the trophies first. And that's how it works. Whichever hawk defeats the greatest machine first becomes the Sun Hawk. What happened today? One of our own just died fighting Redmaw. You'll never face a more dangerous Thunderjaw. Cuts through trees, rocks, people. I'm sorry to hear that. It's part of the hunt. Is there any actual hunting in this lodge? So far, it's been all talk. Yes, of course. You fight a machine, then bring its trophy to Assis, the Sunhawk, then no one can deny you brought it down.
How does one become a hawk? When a hawk dies, his thrush is promoted in his place, no matter how anyone feels about it. Who is this Legan, the man at the door? Legan? He's a hawk. He had an impressive run in his day, but he doesn't fight anymore. He supports the lodge in other ways. Unlike the other hawks, who hoard all the best kills and drink the bar dry. I'm ready to hunt, so tell me, what do I have to do? You want them to regret looking down on you? Then speak to them in their language. Kill 3 sawtooths, 2 ravagers, and a stalker. Deliver their trophies directly to Assis. That should shut them all up. So if I do that, you'll sponsor me? I'll consider it. Just to make Assis boil. Нифиг делать. Без питань взагалі. Але це потім. Давайте на сьогодні перервемось. Наступна серія буде дуже насичена. Нам надавали купу квестів. Просто реально цілу купу. Блін, а я думав, мені за ті мисливські угоддя щось дадуть. Ніхрена мені не дали. Йо-майо, блін. По всій мапі. О, вон ще одне мисливське угоддя. То виходить, все, і більше нема. Ще тоді в наступній серії виконаємо його. І, мабуть, навіть заліземо ще в цей котел. Подивимось там по часу, якщо часу буде достатньо, то можна ще буде пару квестів виконати. Ну, тоді на сьогодні буде все. Дякую, друзі, всім за увагу. Кому подобається гра, не забувайте ставити вподобайки, коментувати, ну і, звичайно, підписуватись на канал. Це все просуває український YouTube у мережах інтернету. Ну і, звичайно, мене як очолювача цього каналу. Отже, дякую ще раз усім вам і бажаю всім нам мирного неба та усіх гараздів. Все буде Україна! Пока-пока!